Працювати у єдиній команді, присвячуючи все життя найблагороднішій справі – порятунку людей. Саме за таким принципом існує 10-й воєнізований гірничо-рятувальний загін. І не дарма гасло цих героїчних людей – «Спасає жизнь, даря надежду, спасатель дарит часть себя, и в нашей жизни быстротечной нет благороднее труда». І дійсно, слабких людей тут не буває. Вони не витримують, залишаються найкращі, найвідважніші та найсміливіші. Слабаки просто здесь не выдерживают. Для того, чтобы стать спасателем, настоящим спасателем, понимать сущность спасательной службы и понимать, что когда все шахтеры или горняки в случае аварии выезжают от шахты, а тебе туда надо ехать, конечно, такой путь надо долго пройти. Ну, для каждого по-всякому, но минимум 3 года становление респираторщика, становление командира взвода. То бишь, надо пройти не одну аварию, чтобы понимать, знать, быть настоящим профессионалом. И самое главное, в обстановке, в критической обстановке принять правильное решение. Оно бывает только одно. От этого решения зависит не только твоя жизнь, а жизнь тех, за кем ты идешь, и тех, с кем ты идешь. 10-й воєнізований гірничо-рятувальний загін складається з 5 взводів, які дислокуються в Добропіллі, Торецьку, Селидовому, Вугледарі та оперативний взвод у Мирнограді. Всього тут працює 640 чоловік. Сьогоднішній святковий день розпочався для них із молебна у Свято-Вікторівському храмі. Покровительницей вашей, дорогие спасатели, является Пресвятая Владычица, наша Богородица и Пресная Дева Мария. Ее святой образ, который называется Неопалимая Купина. Я желаю вам Божьей помощи, и пускай всегда над вами и над вашими семьями прибудет покров Царицы Небесной на многое и благое лето. Ну а потім вперше за 12 років всі дружні трудовою родиною зібралися у актовій залі «Вантажтрансу». Від імені Мирноградської міської ради та виконкому найкращих працівників нагородили почесними грамотами та подяками, а також нагородженим вручили грошові премії. Ви є героями наших днів. І те, що ви робите, це дійсно ежедневний подвиг. Найкращих спеціалістів почесними грамотами нагородили також і від імені профспілкового комітету. Ці люди не раз доводили свою професійність, компетентність та рішучість. Тож їх благородний труд відзначено і на державному рівні. 5 чоловіків отримали знаки шахтарської слави різних ступенів. Перший – Микола Ільченко, який працює рятувальником вже більше 30 років. Дуже скромний і небагатослівний чоловік, але за його плечима – десятки врятованих життів. Одна дата закарбувалась у пам'яті назавжди. У пам'яті 27 октября, коли витягував свого сина на шахті Краснолиманська, сам спасав. Відділення допомагало, звісно, в составі відділення. Це в пам'яті залишилось, воно залишиться на всю життя. Микола Макушенко у своїй професії вже більше 20 років. Його батько – шахтар. Зізнається, на камеру говорити не вміє, а ось свою працю любить і віддається їй на всі 100%. Работать всегда надо хорошо, в любой профессии стараться хорошо. И тогда и работа будет не в тягости, и в отношении, в коллективе будет все хорошо. И все будет хорошо. В цей святковий день знаком шахтарської слави 3-го ступеню нагородили і Анатолія Атаяна, працівника служби депресійної, газової та теплової зйомки. З 95-го року працював в отряді, 15 років займався автотранспортом. А вот с 2010 года перешел в службу депрессионных, газовых и тепловых съемок. Нравится? 20 лет, 21 год. Работаю. Сьогодні гірничорятувальникам доводиться працювати у складних умовах. Мало того, що вугільні підприємства Донбасу – найглибші та найскладніші, вугільна галузь країни переживає непрості часи. Як і угольщики, як і всім нам, зараз дуже трудно. Как и финансирование, как обеспечение материалами, средствами. Но мы не привыкли отступать, мы не привыкли жаловаться. Поэтому сплоченный коллектив, есть традиции, поэтому мы не нарушаем, мы идем своей дорогой, не сдаемся и так дальше будем идти. Сергій Голуб зізнається, він пишається своїм колективом. Лише за 8 місяців поточного року вони 154 рази виїжджали на завдання. Надали допомогу майже 150 постраждалим шахтарям. Розгазували 5220 метрів гірничих виробок. А без злагодженої та професійної роботи колективу зробити це було б неможливо.